попали в тот процент, пусть небольшой, что вследствие вакцинации у ребенка, ну, вот такие были, появились такие проблемы со здоровьем. Если бы на тот период более тщательно ребенок был обследован и осмотрен, то, может быть, этого можно было бы избежать. Треба приділяти таку увагу, якщо вона тебе штовхає рукою, це означає, що вона хоче з тобою спілкуватися. Вона просто хоче уваги, тому що, на жаль, вона не може говорити. А десь її перебувати, цій дитині, не можна, тому що їй лікар потрібен. Не потрібен їй лікар, їй просто любов потрібна. От і все. Ми намагаємось цих дітей соціалізувати, так само і Леру.